Російські дрони камікадзе «Скальпель» українські воїни вже помітили на фронті. Москва планує розпочати промислове виробництво цього типу баражувальних боєприпасів на заміну ланцетам. Ворожих безпілотників над нашими захисниками сила силенна. Вони полюють на українську техніку та зброю. Тому у зенітників нині багато роботи. Бійці бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії збирають на антидронові рушниці. Зробити свій внесок можна за реквізитами на екрані. Гармашам надходить команда до бою. Повітряна розвідка зафіксувала у росіян гармату Д-20, щоб вона не встигла відпрацювати по нашій піхоті, її необхідно дуже оперативно знищити. Розрахунок отримує координати, наводиться. Гармата, постріл! Стара, середини минулого століття, але влучна гармата М-46 випускає по ворогу снаряд за снарядом. Скажу, доволі потужно. Коли робиш постріл, то навіть вібрація по тілу йде, аж такі адреналінчики йде. А після того, коли розумієш, знищено, коли ще є відео, доказ того, це взагалі кайф. А відео є, і на ньому видно влучання. Оце і зветься контрбатарейною боротьбою. У ворога мінус ще одна гармата. І від цього українській піхоті там попереду стане трохи легше. Маскування, укриття. Наші завдання більше полягають в контрбатарейній боротьбі. Ми виявляємо артилерію противника, більший калібр, який можемо дістати. Рідкісний калібр до М-46 130 мм – то допомога партнерів. Це у нас осколочно-фугасні, ми зараз ними і працюємо. Летить на 30 кілометрів, і це цілі можуть бути і танки, і гаубиці, і піхота, все що завгодно. Це такий модернізований снаряд, який підходить під все. Також, якщо рухається їхня техніка, там, допустимо, боєприпаси везуть, теж ми відпрацюємо, щоб їм не доїхали їхні боєприпаси. Це теж дуже значна робота в тому плані, щоб вони не могли працювати по нас. Навіть більшу загрозу, ніж вогонь у відповідь, для артилеристів становлять ударні дрони камікадзе. Ланцети врізаються у цілі з високою швидкістю – 300 кілометрів за годину. Збити їх украй складно. Раніше запускали по два ланцета, зараз почали запускати три ланцета. Один ланцет відволікає вогневу групу ураження повітряних цілей, а так, він літає на більшій висоті, а два ланцети в парі вже заходять на ураження нашої техніки. Гармашів, які прикривають піхоту, у свою чергу захищають зенітники. Полюють за російськими безпілотниками. Бачу, ось сюди, по прямій йде. Не йде. Видиш, до бачу. Зенітна установка намагається дістати розвідувального орлана. Ними тут небо кишить. Залетів орлан та залу. Один безпілотник залу стріла 10 уразила. Орлан зміг піти на сонце, і ми не змогли його вже побачити далі. Для боротьби із ворожими безпілотниками бійцям потрібно більше ось таких антидронових рушниць. Долучитися до збору можна за реквізитами зареєстрованого фонду на екрані. Працює в різних радіочастотах. Тобто ми можемо використовувати не тільки проти одного квадрокоптера, а проти різних безпілотних літальних апаратів, так як проти ударних, так і проти розвідувальних. Баражувальні боєприпаси «Скальпель», які ворог почав випускати замість ланцетів, військові вже помічали на своїй ділянці фронту. Він чорного кольору. Зараз вони намагаються маскуватися під стаї птиць. І швидкість у нього дуже поражаюча. За його швидкість прольоту я б встиг, чесно, випустити тільки 11 патронів. Нацгвардійці вже працюють над тим, щоб антидронова рушниця стала помічною ще й проти такого типу російських безпілотників. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти СІТВ, єдині новини.